общем, тут это, классная команда, ну а наша команда, на, помашите рукой, давай, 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 давай. Мы в Карпатах, люди, все. В общем, все, вы и так все слышите, все круто. Мы с вами в Карпатах. Капец, ну вот это гора, блин, да. Все, конечно, замечательно, ребята, все супер. Посмотрите, какие виды здесь. Здесь офигительно. Приємно, що Дельвейс 2012 видався, мабуть, найкращим семінаром з 98-го року по активності, його насиченості і підготовці команд. Ну, звичайно, мені надзвичайно приємно сказати декілька теплих слів про вашу команду міста Харкова, а саме Народної української академії. Я відзначав вже неодноразово на наших семінарах, що ви є самою сплоченою і, мабуть, найпідготовленішою командою. Ну, в цьому році ви вразили всіх тренерів, весь оргкомітет своєю згуртованістю, своєю доброзичливістю і тою енергетикою, яку ви подарували усім учасникам нашого семінару. Тож чекаємо вас в наступному році в більшому складі. Дякуємо вам.